Чи згадали хоч раз ви про мене в тюрмі? Як про вас я спогадую, хвора. Як рослинам бракує життя в огкій тьмі, так обом нам бракує простора. Ох, тепер мене у недолі моїй не один добрий друг потішає. Не годиться журитись пригоді такій, адже іншим ще гірше буває. Та які це слова, і даремні, й нудні, хоч порадники щирі й охочі. Якби знали сі люди, які то сумні дні без сонця, без місяця ночі. Та ще гірше, ніж болі й неволя тісна, ся єдина думка вбиває, ся розвага людська і ганебна й страшна. Адже іншим ще гірше буває. Втім і жаль, що хоч би ми черпати могли непомірними чашами горе, скільки б ми таких кубків гірких не пили, ще зостанеться ціле море. Втім і лихо, що скільки б вінків не плели для робітників діла і слова, скільки б терну на ті вінки не зцяли, ще зостанеться ціла діброва.